У травні фахівці Олександрійського відділу Кіровоградського обласного лабораторного центру проводили перевірки стану води та піску в найбільш популярних місцях для купання. В основному це були несанкціоновані місця купання та відпочинку, а саме це район 8-ї школи, в селищі Звенігородка, район геріатричного пансіонату, а також в районі Войнівського водосховища. А також в травні поточного року балансоутримувачами та власниками пляжів міського пляжу в парку імені Шевченка, також на пляжах Перемоги, це пляж ОЦС-1 громадської організації «Рибальське товариство» та пляжу Переморський товариство «Розвага», організовано дослідження як піску, так і води перед початком сезону купання. За результатами перевірок виявилося, що пляжі та водойми Олександрійського району в основному готові приймати відпочиваючих. Неприємним винятком став пляж у селищі Звенигородка, де купання може становити реальну загрозу для здоров'я. За результатами проведених лабораторних досліджень встановлено, що вода в селищі Звенигородка не відповідала вимогам нормативної документації по мікробіологічних показниках, а саме перевищення індексу лактозопозитивної кишкової палички в 2 рази. А також вода на пляжах Перемоги, це пляж ОЦС-1 та пляж Переморський, не відповідала лише за показником загальної жорсткості. По всім іншим фізико-хімічних показниках та по мікробіологічних показниках вода на пляжах Перемоги відповідала вимогам державних санітарних правил. Протягом літніх місяців спеціалісти Олександрійського відділу і надалі слідкуватимуть за станом водойм та пляжів у традиційних місцях купання.